По-справжньому фартовою для українських баскетболістів стала Словенія. Розгромивши сьогодні збірну Британії з рахунком 87-68, синьо-жовті вперше в історії отримали перепустку до другого групового раунду Євробаскету. Підопічний Майкла Фрателло, перша частина матчу далася непросто. Суперник відповідав влучно буквально на кожен м'яч українців, але наприкінці зустрічі наші спортсмени змогли відірватися і впевнено привезли англійцям плюс 19. Я нагадаю, до сьогодні жовто-синя команда послідовно перемогла бельгійців, Ізраїль та Німеччину. А поступилися українці напередодні лише віце-чемпіонам Європи французьким баскетболістам.